Друзі, в цьому році мені виповнилося 40 років. Таку серйозну дату я вирішив відсвяткувати по-особливому. Приїхало таксі і застрягло. Перше, пахне Бердянськом. Борди з палками. Я планував, що ми поїдемо і не будемо їсти дуже багато булок, не будемо їсти деруни, ми не будемо їсти пасту дуже смачну. Як так можна? Ти знімався? Звісно. Ми їдемо високо-високо в гори. Ми реально хочемо сфоткати все навколо. Контенту на рік. Вогонь. Це найкращі 40 років, які я коли-небудь святкував. За що я ціную наші відносини з Машею, з якою разом вже цілих 15 років. Це за те, що маючи 4 дітей, ми даємо простір один одному. Особистий час з друзями, колегами чи в ретріті, на нашу думку, є незамінним досвідом, який збагачує стосунки. І всі, хто хоч трошки мене знають, розуміють, що святкувати в ресторані – це точно не мій формат. Хотілося справжній гір, не компромісів, а вау! Друзі їхали з різних країн, тож потрібен був центр Європи, куди всім зручно добиратись. І особисто для мене давня мрія – французькі Альпи. І так вийшло, що до цього я взагалі ніколи не був у Франції. Так що 40 років – відмінний привід закрити це питання. Тим паче, що останній раз я катався на борді у 2022 році, за пару тижнів до війни. На годину запізнюємось на наш літак, а у нас трансфер. Коротше, я думаю, встигнемо, да, Юр? Все пропало. Мали вилетіти 12:45, а зараз 13:25. На годину запізнюємося, як я вже сказав. Да? Досі марінують. Ми ще досі сидимо, да. Замовив я собі обід у літочку. Ей! Так, Юра вже все, готов. Я вже все. І зараз має бути трансфер. Через 25 хвилин, а нам ще паспортний контроль проходити. Тарас! Іди до нас. Дивіться, ось наш Тарасик. Ось він. Мав прилетіти годину тому. Hello. Теж Тарас. Тарас! Є! Уху! Тарас, ти знаєш французьку? Бонжур. Je m'appelle Claude. Je découpe plau. Ну що, ми зібрали всю нашу команду. Дочекалися нашого трансфера, водія. Відправляємось у Францію. Отже, гори, борди і лижі, настолки, тестостеронове кіно і справжня чоловіча компанія. Такий був наш план на наступних 7 днів і цей випуск. Поїхали! Зібрати компанію виявилось не такою простою задачею. Всі розкидані по світу, по вухах в турботах. Та й для тих друзів, хто живе в Україні, ця зима була занадто складною, щоб залишити свої сім'ї, служіння чи бізнес на цілий тиждень. Мінус 20 вночі. Багато хто хотів приїхати, не зміг, на жаль. Тому зустрічайте наша компанія. Юра, Тарас Домбровський, Тарас Безпалий, Костя. Наш спільний шлях пролягав до невеликого гірського французького містечка Шамені. Визначне воно тим, що саме тут відбулися перші зимові Олімпійські ігри аж 102 роки тому. Я забукав чудовий шале на 10 персон на вершині гори з чудовим видом, каміном, на велику компанію, щоб не готель з коридорами, а спільний простір, де ми можемо разом готувати, сидіти біля каміна та грати в настолку після гір. Нас трошки не довезли до кінця, і машина застрягла, то ми будемо йти пішки. Коротше, пригоди. Зламуємо будинок. Будинок за чого?
Та ти що, просто. Юра, ти вже пішов кататись? Є два різних типи людей. Перші люди, вони, коли щось приходить, починають робити, а потім інструкцію читають. А другий тип людей, вони одразу читають інструкцію, а потім роблять. Ти який тип? Я спочатку був перший, але зараз я більше до другого. Ідемо шукати ресторан вночі. Це тобі від нас усіх, Прошечку знімав, так? щоб ти робив 360. На борді, щоб ти робив 360 на борді, поняв? Та ти що? Камера вміє і ти навчишся. За тебе, Славчик, дякую, що зібрав нас. Ми тільки що поїли. Юра сказав, що він не може йти. Прийшли тільки додому. І Юра, виявляється, може. Що ми робимо тут? Ми з Костю встали Та самі. ти що? Оце типу сніданок, на який ми заслужили. Фуршет тут зазніми, тут він Кавушечка. Хто буде снідати? Людина завжди снідає вівсянку, а тут вирішила піти у всі тяжкі. Ну, дружини нема, можна піци не їсти. Це навіть не 4 сири, а це 4 піци називається. Піца 4 піци. Що означає бути вже не молодим? Вітамінчики омега-3 зраночку. І знаєте що? Блін, енергія додається. Ти починаєш нормально себе відчувати. Так, купуйте курс «Як бути молодим в 40» від Юрія Удальцова. Треба спортом займатися, так? Ти спортом займаєшся? Ні, я хочу. Гори – ідеальне місце випробувати девайс, який хлопці мені подарували в перший ж день. А другий день катання ми знайшли великий підйомник з кабіною на 6 людей. Це був кайф, особливо для сноубордистів, які постійно мусять бути пристібнуті однією ногою до борду. Борди ось так, взагалі, не на нозі, ножка відпочиває, просто кайф. Зараз буде наша хата. Слава Богу, що в цей раз я нічого собі не зламав, як це було минулого разу. Прогрес. Юр, а розкажи, як тобі взагалі покатушки перший день? Як враження? Дуже класно. Такий був сніг, де ще ніхто не проїжджав, і я так кайфанув. Пригнув там на бугарки. Дуже круто. Коротше, план був такий, що ми будемо постійно їсти в ресторані, кудись ходити після катання, але по факту виявилось так, що ми дуже були втомлені, і Костя з Тарасом просто виручили нас і врятували ситуацію, і вони майже кожен день готували нам дуже смачну їжу, ніби в ресторані. Ми пішли в французький ресторан, там вкусно нагодували, і хлопці такі думають, а що, ми не можемо краще? Визов прийнят. Просто. Все, я накладаю. Там ще паста баланьєза. Араб'ята це. Як? Араб'ята. Є, йоу! На їх фоні все інше виглядало ніби Макдональдс, пролежавши в пакеті декілька годин. Хотів трошки розповісти про настолку, яку я взяв. Це Пуерто-Ріко. Оригінальна версія була дуже кльова, збалансована і була успішна в рамках BGG. Це такий сайт, який показує найкращі настолки в світі, їхній рейтинг. І я замовив її на GameFound, це типу як Kickstarter, тільки для настолок. Декілька років тому і чекав її. І вона прийшла якраз перед тим, як ми поїхали у Францію. І я взяв її, ми грали, напевно, разів 6 або 7, майже кожен день по декілька разів. Шов другий день. Руслан купив велике фруктове депо. Ми грали постійно, і ми не могли зупинитися, бо кожен раз, коли ми закінчували гру, хтось інший хотів виграти і змінити стратегію, якось по-іншому збалансувати свій підхід. Ось, тому було цікаво. Я обожнюю настолки. У мене зараз вже в Британії 80 настолок. І майже з нуля я їх зібрав, бо до цього, як ми приїхали в Британію, у мене була колекція в Україні.
і це було десь 60 настолок. Коли ми виїжджали з України, ми в машину зібрали мінімально речей, настолки ми точно туди не включали. І ще ми плануємо зробити окремий один або декілька випусків по настолкам. Це сімейні настолки, більш серйозні, хардкорні, якісь стратежні або декбілдерні, ерія-контрольні настолки, які я обожнюю. У мене в Україні була група Brotherhood, і ми з чувачками і подорожували, в походи їздили тощо, і кожен тиждень збиралися у мене вдома ввечері і грали в настолки. І зараз ми потроху поновлюємо, з'являються друзі у нас, і з переїздом в Лондон їх стало ще більше, з якими ми можемо тусити, дружити. Граємо вже 4-й чи скільки, 5-й раз, напевно. Руслан виграв! Молодець! Виграв, молодець, другий раз. Ха-ха. Неприємно. Дуже приємно. Але дивіться, що зробив Тарас. Тарас привіз проектор. І ми будемо зараз дивитися кінцо. Коротше, хлопці не зупиняються. Дивіться, що вони готують деруни. Я в шоці. Костя відправляє дружині фотку. У нас з нею одна любов по дерунам на лижах. Це просто, де б ми не були, в Італії чи ще десь. Мають бути деруни. Костя – серце компанії. Він з тих людей, які турбуються про інших тихо і без зайвого галасу. Сам він взяв на себе кухню, і це було не обов'язком, а задоволенням. У нього HR-компанія, він розуміє людей, і це відчувається в кожній дрібниці. Так, коротше, яка фішка? Я не їм чорнослів. Диви, якщо Юра тут не вже їсть були яблуко. яблука, це тобі капець буде чи ні? Помру. Я тебе серйозно питаю, що робити? Та ні. Ні, яблука. Ні, він же... Смерть. А я йому пропоную, зроби на 3 частини. Одну Всьо. частину модну з яблуками і з чорнослівом, іншу тільки з яблуками для мене, а іншу З усім. Чи всі поїли, чи всім комфортно, чи нікого не забули. Тихий, уважний, надійний. Ми йдемо зараз в спа Deep Nature. Воно має бути десь там в горах, чанчик в лісі гарячий. Юра працює. До речі, прикольно тут і спа, і ресторан. Думали, зараз попаримося і відпочинемо, але до нашого розчарування було те, що там вода була усюди дуже холодна. Холодне джакузі, 36 градусів на вулиці. Ми підійшли до них, і вони сказали, що типу ні, ми не можемо збільшити, бо в межах безпеки, щоб ніхто там, не дай Боже. І ми були ще ввечері, ніфіга не видно на вулиці. Треба бути десь мінімум з 4. Ще по катушок в Буковелі ми зрозуміли, що кататись кожен день – це нереально. Ось, тому ми зазвичай плануємо так, що ми катаємось через день, день покатушок, день відпочинку, і зазвичай відпочинок – це щось дуже легке, або спа, або просто сидимо вдома, граємо на столку і дивимось кінцо якесь, бо катання – це ж не єдина головна ціль поїздки. Воно має бути все в балансі. Сніданок правильної французької людини. Дивіться. Це О, взагалі не що, корисний ще- сніданок, але Та ти що? Костя, ну я не знаю, у тебе совість є, а правду кажуть, що під час відпустки калорії не Рахуються. рахуються. Оце, типу, взагалі не рахується. Типу, ми зараз хаваємо Це і... взагалі дієтичні штуки. хто розуміється, що це? Та розуміє, ти розуміє. Зацінить, так. Мали би кататися 3-й раз, але я вчора захворів, погано себе почуваю, тому вирішив залишитися вдома. Але вирішив зараз політати на дроні, бо там дуже класно. На 5-й день я все ж таки захворів. А бідненька, але я лишився вдома, зі мною лишився Юра, і ми провели дуже класний час, розмовляючи про все на світі. Юра – майстер відновлення. Він архітектор і власник компанії. Людина з дуже щільним графіком, але знає, як і коли треба відпочивати. Вже пішла атмосфера. Більшість часу біля каміну, з чашкою зеленого чаю, і ні поспіху, ні тривоги. Ось типу оригінал, а ось плагіат. І в цей день ми просто говорили годинами про життя, про виклики, які ми зараз проходимо як іммігранти, про все підряд.
Було б класно з сім'єю сюди приїхати, з малими. Бо там діти зліва зі своїм татом з гори скачувались і сміялись. Мені так сподобалось. В такі моменти розумієш, що братерство – це дуже важлива частина кожного чоловіка. Так, алло. Приїхало таксі і застрягло. На 6-й день мені стало трохи краще, і ми запланували похід на льодовик Мер-де-Глас. Десь там в Альпах вгорі під Монбланом. You message me that. I don't want to pay another 50. How much will I Тарас Домбровський – людина-система. Він працює в релігійній організації і з тих людей, які не забувають думати про велике, але в той час і піклуються про деталі. У нього все по поличках, куди їдемо, о котрі, що беремо. Він допомагав Кості на кухні, тримав логістику групи, той тип людини, завдяки якому все відбувається. Ми досі шукаємо льодовик, трошки ще проїхати на потязі. Кажу, там якийсь прикольний потяг. Такий потяг. На ньому зараз поїдемо. Добратись туди можна місцевим червоним паротягом, який піднімається високо в гори, прямісінько до льодовика. Сама колія дуже мальовнича, навколо Альпи, хвойні ліси, скелі та неймовірні краєвиди на Монблан. Потяг піднімається на висоту майже 2000 метрів, а на вершині відкривається неймовірна панорама на льодовик. Тарас, ну що, як тобі? Красиво. Ляпота, да? Дуже. Тут навіть парканчики, щоб лавина не сходила. Контенту на рік. Вогон. Від краєвиду просто перехоплює подих. Відчуття, ніби потрапляєш у справжній фільм. Особливо в мене були думки, що це фільм був про Джеймс Бонда. Не знаю, а у вас які асоціації? Під саму товщу льоду можна спуститись. Інфраструктура для туризму тут дуже добре розвинута. Хоча, якщо чесно, під льодовиком робити особливо нема чого. От вам і Британія. Поки йде дощ, зробимо каву. Показую, що буде сонце, потім буде дощ, потім знову сонце, потім знову дощ. І так, декілька разів може змінитися погода. Дощу не так багато, дивіться. Він тільки пішов, 3 хвилини і його вже нема. І мені це подобається. І класно, що постійно тепло. Майже завжди 20 градусів. У нас навіть в саду пальма росте. Прикиньте, настільки тут тепло. А в Україні постійно пив зелений чай. Ось такий контрастик. Продовжуємо знімати випуск. Франція сама себе не запише. Ну що, льодовик такий, звісно, холодний, слизький. Що я можу сказати про цей льодовик? Я знаю, що Льодовик як льодовик. Льодовик, як крига, да? Підозрюю, що комусь сьогодні не пощастило, бо це виглядає як якийсь рятувальний гелікоптер. Тарас, як думаєш, це не пощастило сноубордисту чи лижнику? лижнику. Звісно. Сноубордистам завжди щастить, так? Да? Тарас Безпалий – фотограф, який не може не фотографувати. Ми замість того, щоб кататися, просто позуємо. Аватарочку залетаємо. А ти десь вчився прям якимось курси? Спочатку ні. Спочатку це просто я носив скрізь з собою камеру і все підряд знімав. Буквально все підряд. Зорі, жаби, люди. А потім мені запропонували в Києво-Могилянській бізнес-школі, вони робили чемпіонат по футболу. Ну там місцевий якийсь футбол в залі. І не хочеш познімати футбол? Такий, звісно, да, давай. Я прийшов знімати цей футбол, пам'ятаю, на цей 400D в темному залі, на об'єктиви там 1855, і в мене ще був Sigma 7200, теж 3.5, 5.6. ISO треба було ставити, або 1600. Це максимально було на моїй камері. Або всі кадри розбиті, або зі вспишкою. Ну, якби, ну я зняв. Зараз, якщо подивитись, їм це такий треш. А вони такі, о, клас, 100 гривень заплатили мені за це. Казав, що давно не був в такій атмосфері, коли нічого не треба робити і можна просто чилити. Розслаблявся щиро, але фотоапарат все одно завжди був поруч. І добре, що був, бо кадри виходили неймовірні. Хто це такий? Тарас. Як тебе дружина називає? Тарасику. Ласкава. А коли вона тебе назла на тебе? Тарас. А ще він привіз міні-принтер, прикиньте. І тепер знімки з цієї подорожі займають почесне місце в мене в офісі, нагадуючи ті чудові дні.
А ще я тут вперше і востаннє спробував устриці. Давай, я першу з'їм, я тобі покажу, а потім я тобі дам. Значить, ось ти її взяв, вона має бути повністю від'єднана, все. Перше, пахне Бердянськом. Тарас, я тобі намазав хліба і отак роблю, дивись. І що їш? Пожував, запив. Тепер береш виделочку і випивай, і шампанським зразу. Жуй. Не кривись. Роби вигляд, ніби ти щасливий. Це прикольно. Спочатку треба шампанським запити. Я зараз блювану. Дякую, але досить. Руслан, ваші враження. Ти що не бачив, блін, моє враження. – 40 років – це чудова дата зафіксувати деякі висновки. Тому ось вони. Енергія – це валюта, а не вік. У 40 років я зрозумів, справа не в тому, скільки тобі років, а в тому, наскільки ти заряджений. Гольф щотижня, тренажерка двічі на тиждень – це не про тіло. Це про те, що з'явилася енергія на все інше – на дітей, на бізнес, на гру в настолки о 23:00. Структура – це і є свобода. Здається парадоксом. Побачення з дружиною за розкладом, окремий час з молодшими і старшими дітьми за розкладом. Але саме коли ти навмисно вибудовуєш ці речі, вони нарешті відбуваються. Спонтанність – це міф для зайнятих людей. Чоловіку потрібна зграя. Brotherhood – це не дитяча забаганка. Я довго жив без свого кола. І тільки зараз розумію, як це важливо мати людей, з якими можна бути собою. Пограти в настолки чи відправитись в похід і нікому нічого не доводити. 10 років компанії навчили мене одного – не зупинятись. Компанія пережила все – мій переїзд, і кризи, і втрати великих клієнтів. Зараз ми нарешті запустили розробку власної гри на ПК і на консолі – Greedy Dive. Це не сталося раптом, це сталося тому, що ми просто не зупинялись. Лондон – це про сміливість, а не про місто. Переїхати з 4 дітьми в Лондон – це рішення, яке було не з простих, але ми розуміли, що це важливо для нас. І тепер найкращі речі в моєму житті трапилися тоді, коли я не чекаю ідеального моменту. Якість присутності важливіша за кількість часу. Раніше я думав, мало часу з дітьми, треба більше. Зараз я думаю інакше. Є час, будь повністю тут. Час з дітьми, окремо з старшими, окремо з молодшими, і різні розмови, і різна глибина. У 40 нарешті дозволяєш собі хотіти того, що хочеш. Гольф – це моє. Не корисно для нетворку, не треба для здоров'я. Просто кайфую. І це відчуття дозволити собі щось суто своє прийшло тільки в 40. Як висновок, хочу всім порадити відвідати це чудове місце. Є речі, які не передати на відео. Просто стоїш на схилі, завмираєш, дивлячись на Монблан. Люди привітні та милі, особливо в ресторанах. Траси, до речі, дуже якісні, добре підготовлені. Підйомник – окремий респект. Великий, капсульний. Можеш зняти борт і відпочити. Оренда спорядження прямо біля підйомника – це було дуже зручно, але є нюанс. Скіпаси бронюйте заздалегідь, десь за місяць, за 2, бо якщо купувати день в день, вони будуть коштувати майже вдвічі. А взагалі, дякую, що були з нами. Цей невеличкий відос. Я просто хотів зафіксувати 40 років разом зі своїми друзями. Дякую своїй дружині Маші, що вона побула з дітьми в цей час, і всім дружинам моїх друзів, які дозволили їм теж поїхати. І напишіть в коментарі, чи були ви взагалі у Франції, в Шамоні, як вам що сподобалось, що ні. І наступний випуск буде скоро. Норвегія! Прийшли, а там якась інша родина заселилась. Що ти з ними зробиш? Покажи. А ти що робиш? Стрес. Зганяєш стрес.
Такий кльон. По-багатому. Навчання дітей на сноуборді. В полі теж така сама зарядка. 4 голодних, стомлених дітей. Уля, тільки не їж жовтий лід. Там жовтий є. Ми йдемо в секонд, норвежський секонд. Це таке скло, от як в них. Ні, будь ласка. Хо-хо-хо. Мільйонер. Мільйонер. Норвезька польова кухня. Тарас, ти втомився від нас? Скажи чесно. Ой, все.